Рух номер один. Потрійний крок у димі пліє. Раз, два, три, чотири. Рух номер два. Основний крок за шостою позицією. І. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Рух номер три. Основний крок за шостою позицією з ключем. І. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Рух номер чотири. Приставні кроки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Рух номер п'ять. Раз, два, три, чотири. Рух номер шість. Погойдування у другій позиції. Раз і два, три і чотири. Рух номер сім. Зальотний крок. Раз і два, три і чотири. Рух номер вісім. Припадання за шостою позицією. Раз, два, три, чотири. Рух номер дев'ять. Припадання за третьою позицією. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Рух номер десять. Припадання за шостою позицією з нахилом корпусу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Рух номер одинадцять. Підскоки з бігом. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Рух номер дванадцять. Кручений перескок. Раз, два, три, чотири. Рух номер тринадцять. Зіскок на каблук. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Рух номер 14. Половинні повороти. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз і два і три, чотири. Рух номер 15. Підскоки з боковим кроком вперед, ускладнене виконання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Рух номер 16. Підскоки з боковим кроком назад, ускладнене виконання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Рух номер 17. Ключ. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Рух номер 18. Біг у повороті з зіскоком. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Рух номер 19. Підскоки в пари. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Рух номер 19. Підскоки в парі. Виконання без партнерки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Рух номер 20. Притуп. Раз і два, і три, і чотири, і. Рух номер 21. Притуп з нахилом корпуса. Раз і два, і три, і чотири, і.